Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Це вас хвилює» в студії Катерина Тригубова і я вітаю нашого гостя. Сьогодні у нас в студії Сергій Джердж, голова Громадської ліги України НАТО, кандидат політичних наук. Вітаю вас. Вітаю вас. І давайте почнемо з самого найголовнішого. Для чого ви приїхали до нас? Що вже побачили? Що провели? Ми Громадська ліга Україна НАТО, це об'єднання неурядових організацій по всій Україні, аналітичних центрів, які опікуються питаннями безпеки, євроатлантичної інтеграції. І сьогодні в Миколаєві у нас такий певний інформаційний день. У нас зустрічі в університетах з працівниками університетів, викладачами, студентами і, зрештою, дуже важливо спілкуватись із громадянами на ці теми, на які, власне, і зараз шукає відповідь вся Україна, йде російсько-українська війна, і ми зацікавлені в тому, щоб ми в цій війні не були одні, не були один на один з ворогом, з агресором фактично, але в тому, щоб і нам допомагали наші партнери. Це і інші країни, і різні міжнародні організації, такі як Організація Об'єднаних Націй, Європейський Союз, НАТО, ОБСЄ. Тому зараз, власне, і пошук того оптимального компромісу, який би дав змогу посилити обороноздатність України, посилити нашу національну безпеку. Громадська ліга, так, це передбачено, що це громадська організація, так, в самій назві. Як ви бачите саме участь громадськості у всіх тих вирішеннях тих проблемних питань, які вже існує, наприклад, от у співробітництві України і НАТО? Ну, ви знаєте, ми всі громадяни України втягнуті в цю гібридну війну фактично, тому що це відбувається на нашій території, вбивають наших громадян, і в кожного є якісь друзі, родичі, там, друзі друзів, які беруть участь безпосередньо в цій війні. Тому це не відбувається десь далеко, це все з нами відбувається. І для нас дуже важливо, що ми всі учасники цього процесу, і в тій чи іншій мірі ми якби залучені до цієї інформаційної війни. Хтось через роботу в соціальних мережах, хтось, можливо, для себе вивчає якусь спеціальну літературу, хтось розмовляє з друзями, в чомусь їх переконує і якусь істину шукає. В слові «інформаційна війна» ключове – це інформація. Але інформація сприймається лише на 15% свідомо. Решта, 85%, сприймається несвідомо. І тому, власне, і термін «гібридна війна», він полягає в тому, що крім бойових дій як таких, задіюється і інформаційна війна, яка просто впливає на людей саме цією пропагандою. Ми знаємо, що Росія витрачає величезні кошти на цю пропаганду, яка діє і всередині Росії, на її громадян, на Україну діє саме через те, що ми якусь цю інформацію чуємо, по крайній мірі, раніше це було більш інтенсивно. І також на європейські країни, де спотворюється те, що відбувається в реальності. Та саме така позиція Росії. І тому нам важко протидіяти цьому, тому що з чим змагатись? З цією цинічною брехнею, тобто видумувати ще якісь нісенітниці ще більше, це просто неможливо. Неможливо переграти Росію саме в такій інформаційній цій брехні. Наше завдання – діяти і боротись правдою, боротись з справжніми фактами, тим, що відбувається реально. І, в принципі, сьогодні весь світ так намагається протидіяти цим впливам Російської Федерації. І в цьому аспекті дуже важливо, що і наші такі заходи, вони дають можливість пролити світло на те, що відбувається. Під час зустрічі зі студентством, з молодими людьми, які найчастіше ставляться питання до вас, як до спеціаліста, як до представника громадської ліги? Ну, ви знаєте, ми в нашій структурі багато аналітиків, експертів з питань безпеки, і всі цікавляться, як НАТО формувалось, діяло, як НАТО сьогодні себе веде в цій ситуації, як НАТО допомагає Україні. Я хотів би зазначити, що
НАТО як інституція за 66 років ніхто не наважувався напасти на жодну з країн-членів НАТО, в тому числі і НАТО фактично брала участь у миротворчих місіях, які отримувала як мандат від Ради безпеки ООН. І Україна, будучи членом програми «Партнерства заради миру» в НАТО з 1994 року, фактично більше 20 років, є донорами безпеки. Ми брали участь майже в усіх місіях, які проводила Організація Об'єднаних Націй, НАТО, ОБСЄ, Європейський Союз. Сьогодні настав час допомогти Україні. І ми хотіли б, щоб з боку НАТО була така більш реальна підтримка. Звичайно, можливо, нам би було б, здавалося б, щоб було б добре, якби військовий компонент НАТО взяв на себе всі, весь тягар цієї війни. Проте цього не відбувається. Тут мені стає дивним та ситуація, ви знаєте, коли у нас за допомогою Росії були ці антинатівські кампанії, ходили з такими, особливо там партія Вітренка і інші, з такими плакатами «НАТО ні» і лякали всіх громадян України, що сюди прийдуть натівці, прийдуть американці. Сьогодні громадяни, да, і, можливо, це викликало в когось побоювання, сьогодні громадяни України бояться, що вони не прийдуть. Тому що ми хотіли б, щоб реально хтось нас захищав, ще крім нас самих. Таким чином більше б українських солдат залишалося б живими і неушкодженими. Але ця проблема там реально лягає на наші плечі. Але все-таки, враховуючи те, що є наші партнери, є ці організації міжнародні, які зобов'язувались нам допомагати в випадку таких криз, зовнішньої агресії, яка є зараз з боку Росії, то ми закликаємо все-таки країни допомагати нам. І тут важливо, що все-таки від НАТО є така допомога, є 5 трастових фондів, згідно яких надається допомога саме українським збройним силам, а також окремі країни-члени НАТО, які володіють зброєю, вони нам її надають. Біля 11 країн надають нам таку матеріально-технічну допомогу. Ну, от бачите, от вашій риториці і навіть на високому рівні нашого керівництва, скажімо так, керівництва нашої держави, дійсно, постійно лунає, що ми хочемо, ми закликаємо, але все ж таки, на жаль, люди, які поруч з нами, так, і в Миколаєві, і в інших містах, те, що ми бачимо, воно ну, тільки і залишається. Так, ми хочемо, ми закликаємо. Якісь реальні речі, можливо, є у вашій громадській лізі якийсь план, так, який ви, можливо, надаєте або ж намагаєтесь співпрацювати так, з керівництвом держави, зі спеціалістами Міністерства оборони нашого, ну, щось таке більш реальне, і чи прислухаються до вас саме от фахівці цієї військової справи або політики? Ми проводимо велику роботу, ми є містком між державою і нашими західними партнерами також, тому що в нас є багато організацій в європейських країнах, з якими ми контактуємо, саме громадських організацій, і ми їм відкриваємо очі на багато речей, які відбуваються в Україні. Ми через них, так би мовити, впливаємо на суспільство цих країн з тим, щоб країна мала ту чи іншу позицію, і ми доносимо цю інформацію з тим, щоб європейські країни... Яким чином? Це також інформаційні дні, це якісь презентації, це зустрічі, можливо, один на один з фахівцями з тієї сторони? Ми беремо участь у конференціях, які ми організовуємо спільно з нашими партнерами і тут в Україні, і в країнах-партнерах, надаємо їм матеріали, наші аналітичні записки, статті, тому що в нашій організації багато аналітиків і багато військових, які вийшли в запас, але їм подобається тема ця співпраця з НАТО, тому що це все-таки безпекові питання, і для них це в чомусь продовження служби, продовження того, чим вони займалися все життя. І довіра до саме військових експертів висока, тому що вони говорять, власне, про те, чим вони займалися, в чому вони розбираються, і тому до них прислухаються. Наше завдання – сприяти поширенню інформації про Україну в Європі і також про Європу в Україні.
Ну, завжди телеглядачі, ну, будь-яка людина, так, вона любить, якщо про щось говориться, так, щоб це було з прикладами. Давайте от ви розкажете, наприклад, про якусь, можливо, конференцію, можливо, зустріч, яка така яскрава і яка така вагома була для вас, як для спеціаліста, як для експерта громадської ліги, як для голови, не тільки експерта, і для нашої держави також. Ну, перш за все, ці розмови про те, що відбувається в Україні насправді, і як це позиціонується, тому що Росія абсолютно дезінформує всіх людей. Я наведу приклад. Я був в Братиславі на конференції Організації по безпеці і співробітництву Європи. До мене підходив чоловік із Узбекистану, з Ташкенту. Він співчував тому, що відбувається в Україні. Він сказав, що він все знає, що в нас відбувається, тому що він регулярно дивиться російське телебачення і все знає про нас. Ну, звичайно, це викликає тільки Але співчуває подив. нам, тобто в даному випадку пропаганда вона зробила те, що людина співчуває Україні, так, а Однозначно, не Росії в цьому не довіряють випадку. російській пропаганді, але ви знаєте, все рівно це якби ну, складно людям завжди в усьому розбиратись. І наше завдання надавати більш таку об'єктивну інформацію. Я б наводив приклад і пропонував, щоб українські телевізійні канали, які є в нас в Україні, щоб вони транслювались на суміжні країни, на Східну Європу, на пострадянські країни, тому що ці люди розуміють українську мову. Якщо навіть в Середній Азії, якщо вони розуміють російську, то вони зрозуміють і українську. І я думаю, що особливо випуски новин, це все-таки там була б альтернатива російській пропаганді, яка б ну, позитивно впливала. Тому що для нас дуже важлива підтримка саме і цих пострадянських країн, які теж у чомусь потерпають від цього російського імперіалізму, неоімперіалізму, економічного шантажу, тиску, який є сьогодні. А, наприклад, тут це якщо от ви за телевізійників почали говорити, так колись і в Радянському Союзі, і після того, як Україна стала незалежною, у нас була досить розгалужена, вона була збережена мережа трансляції на інші країни. Десь вона збереглася в західних областях, навіть в облдержтелерадіокомпаніях були цілі відділи, так, редакції і навіщання, як казали раніше. Зараз трошки це, ну, як є УТР, але все ж таки. Таки не така розгалужена мережа. З нового року буде громадське телебачення. Так, ми вже підійшли до того, що реорганізація практично закінчується, буде громадське телебачення. Чи виходили ви от з такою пропозицією? Можливо, відновити, можливо, зробити щось нове. От саме, щоб була ця трансляція наших програм широка, більш широка, чим є зараз, на інші країни. Це дуже важливо. І Це чи дуже підтримують важливо. вас, якщо ви виходили з такою пропозицією? Нас підтримують, тому що якщо це такі речі об'єктивно, які йдуть на користь саме поширенню Не інформації тільки в про те. політичному плані, і культура, і мистецтво, все, просто щоб про нас знали більше. Так, ми зацікавлені в цьому, щоб про Україну знали більше. Ну, тим більше в період кризи цієї, в період, коли гинуть наші солдати, цивільне населення, коли, ну, так би мовити, відбулось ну, сотні, можливо, тих терористичних актів, які відбулись в Парижі, але в Україні це в 100 разів більше всього цього відбувається. Тому важливо, щоб і це знали. Підтримка є. Інша справа, як це реалізувати, чи достатньо для цього коштів, які механізми. Ну, я думаю, що над Можливо, цим, гранти якісь є, можливо, над так? цим треба Можна працювати скористатися. і потрібно. Тут важливо, що є в багатьох європейських інституціях розуміння, що це необхідно робити і підтримувати Україну. Я думаю, саме час якраз і скористатись такими грантами, можливо, і Миколаївське обласне державне телебачення зможе також функціонувати в такому плані. Я думаю, що це було б доречно. Повернемося до інформаційних днів, до зустрічей з молоддю, адже це, ну, така аудиторія найбільш, скажімо так, вдячна, так, для сприйняття інформації і, можливо, такого, ну, ще віддати, так, те, що вони почули, побачили і сприйняли. Наскільки після от того, що там, ну, годину чи півтори, так, чи півгодини ви поспілкувалися,
продовжується спілкування, чи потім заходять на ваш сайт, який обов'язково є, я в цьому впевнена, чи цікавляться вашими програмами, чи, можливо, молоді спеціалісти, політологи, вчені потім якось зв'язуються з вами і кажуть, а от ми ось таке там придумали, хочемо презентувати, хочемо, можливо, десь дізнатися нову інформацію або ж поділитися своєю. Чи є це такий взаємозв'язок? Є взаємозв'язок, і ми зацікавлені в тому, щоб було якомога більше ідей, і ми проводимо різні заходи, конференції, семінари, круглі столи, академії НАТО, і запрошуємо молодих людей, молодих науковців, тому що тут нам важливо і розуміти те, що відбувається в світі, як формується глобальна безпека, як це все відбувається. Зокрема, сьогодні я і наводив той цікавий факт, коли президент України звернувся до Сполучених Штатів в даному випадку з тим, щоб Сполучені Штати надали нам 1240 протитанкових джавелінів. Це було таке тонкий натяк на те... Це таке протитанкове, це протитанкове... ясно, а от останнє це назва, англійська назва джавеліни, такої протитанкової зброї, певних типів ракет, які дуже зручні і легкі в користуванні, і солдати це можуть використовувати, і якби майже 100% результативність проти важкої техніки противника, танків, БТРів. І Україна запросила якби 1240 таких ракет. Але чому 1240? Це такий більш тонкий натяк Сполученим Штатам на виконання Будапештського меморандуму, тому що ми в свій час, виконуючи Будапештський меморандум, віддали 1240 ядерних боєголовок. І кожна з таких боєголовок може знищити місто. Але ми пішли шляхом роззброєння, шляхом того, щоб жити в новому світлі, в новому світі, щоб планета змінювалась наша, роззброювалась. І ми пішли на це, але нам давали гарантії безпеки. І сьогодні настав час, коли ці гарантії потрібно проявити. Зрозуміло, що Росія – агресор, вона сама вийшла з цього договору, порушила його брутально. І це небезпека для глобальної безпеки. Але все-таки яка участь Сполучених Штатів? Хоча б нам надали 1240 там маленьких цих протитанкових ракет. А як ви вважаєте, натяк зрозуміли? Я думаю, що зрозуміли. Я думаю, що зрозуміли. Справа в тому, що з Будапештським меморандумом питання не закрите. Для мене це не перегорнута сторінка. Я думаю, що Україна могла б ініціювати і міждержавні переговори якраз в форматі тих країн, які підписали Будапештський меморандум. Це Сполучені Штати, Великобританія, приєдналась потім Франція, Китай, Україна. Ну, Росія вийшла з цього процесу, зрозуміло, але ми могли б на цьому рівні вести перемовини, тому що Будапештський меморандум підписали президенти цих країн на найвищому рівні. Це ратифікований документ. А ми багато говоримо про Мінськ, про якісь нові формати. Давайте Будапештський формат задіємо. І які тут будуть відповіді? Зрозуміло, що Будапештський меморандум не містить інструментів захисту України. Там йдеться про безпеку взагалі. Але це документ про безпеку. І на його виконання потрібно приймати інші якісь нормативні акти в тих країнах, які гарантували нам цю безпеку. В принципі, в Сполучених Штатах такі акти приймаються. На наступний рік запланована сума в 300 мільйонів доларів Сполучених Штатів, яка буде надана саме на озброєння української армії. Але ми хотіли б бачити результат, ми хотіли б бачити більше. А загроза в чому полягає? Тому що Росія, порушивши Будапештський меморандум, запустила гонку озброєнь в світі. Сьогодні ті країни, які за тисячі кілометрів від України, вони бачать, що міжнародна угода не діє, що можна її отак порушувати і немає якихось наслідків. Більшість країн зараз збільшує свої військові бюджети. І замість того, щоб фінансувати, скажімо, охорону здоров'я, витрачати гроші на освіту, на дітей, витрачаються кошти на озброєння. Потім запущений механізм більш уважного ставлення до ядерної зброї як такої. І мені здається, що ті країни, які теоретично і практично можуть
створити ядерну зброю. Це в Азії, в Африці, в Латинській Америці. Бачачи те, що відбувається в Україні, як Україна віддала свою ядерну зброю тій же Росії, і Росія просто наплювала на ці домовленості, то ті країни, які можуть створити ядерну зброю або якусь іншу зброю масового знищення, вони будуть створювати цю зброю. А зрозуміло, що накопичення такої зброї, існують якісь перманентні конфлікти періодично, це може запустити ланцюг самознищення на планеті. І це те, що зробила Росія, Кремль і персонально Путін в наш час. Давайте повернемося, є у нас час поговорити про громадську лігу так більш детально. Так, ми вже знаємо, що у вас є військові експерти, люди, які працювали і служили у лавах Збройних сил України або ж ще раніше радянській армії. Хто ще? Це, напевно, політологи, економісти, от спектр ваших співробітників, спеціалістів. Ви знаєте, Ліга – це асоціація. Ми об'єднуємо інші неурядові організації. 65 неурядових організацій є членами Ліги. Тому ми діємо як асоціація, ми приймаємо спільні заяви, звернення. Зрештою, кожна з наших організацій є незалежною структурою, яка формує свої плани і свої програми, але об'єднані ми навколо ідеї саме набуття Україною членства в НАТО, тому що для нас це є серйозна гарантія нашої безпеки, і саме наші аналітики, наші організації підтримують цю ідею. І ми розуміємо, що це питання не сьогоднішнього, не одного дня, але в перспективі дуже важливо розуміти, як діє НАТО, як приймається рішення в НАТО, і як побудована безпека Європи. Ми розуміємо, що Європа тримається фактично на двох стовпах – це і НАТО, і Європейський Союз. НАТО, мені здається, ще більш базова, більш основна організація, тому що вона виникла раніше, ніж Європейський Союз. НАТО виникла в 49-му році, а Європейський Союз – з 1953 року. І чому? Тому що саме довіра, така безпекова між країнами, вона дала основу для уже співпраці економічній, політичній. І сьогодні ми маємо ту Європу, яка вона є, завдяки і НАТО, як інституції, яка забезпечувала безпеку країн Європи. Сьогодні НАТО – це 28 країн, 40% країн – це країни колишнього соціалістичного табору, більшість слов'янських країн є в НАТО – це і Польща, і Чехія, і Словаччина, і Болгарія, і Словенія, і Хорватія. Найближчим часом набуде членства в НАТО Чорногорія. Також готова до членства в НАТО така слов'янська країна, як Македонія. Тому для нас це не чужа організація, це організація, яка фактично межує з Україною. І саме головне, що принципи, на яких базується ця співпраця в НАТО, вони є демократичні. Для нас вони цілком підходять, і ми зацікавлені, щоб Україна була повноправним членом цієї організації. Слід звернути увагу на те, як приймаються рішення в НАТО. НАТО, можливо, найбільш демократична інституція в світі, саме в системі прийняття рішень, тому що всі рішення приймаються консенсусом. Якщо всі згідні, 100% всі за, тоді рішення приймається. Це навіть відрізняється від Європейського Союзу, де приймається рішення більшістю голосів. Хтось може бути проти, хтось утримався, але більшість прийняла рішення, Європейський Союз має таке рішення. А тут поки всі не дійдуть згоди, нічого не відбувається, і так? Це в чомусь уповільнює роботу, можливо, це в чомусь уповільнює таку результативність. Ми, можливо, не бачимо такої результативності, як ми хотіли бачити, але це наслідок от пошуку такого компромісу. Причому компроміс шукається навіть і в заявах. Коли формується якась політична заява, обговорюється кожне слово, як кого назвати, чи як назвати ті чи інші процеси, яке слово знайти політичне. І навколо цього точиться діалог. На поверхню виходить лише те, що вже є в консенсусі. Ми не знаємо, як ведуться ці перемовини, вони закриті. Але якщо є якась заява НАТО, і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг її озвучує, то це коштує дорогого, тому що це, власне, той консенсус, той результат і та позиція всіх 28 країн. І останнє питання, на вашу думку, чи
те, що є перспектива вступу в НАТО, це ми знаємо, про це говорять всі, що так, перспектива є. Але наскільки вона далека чи близька, і що потрібно ще зробити нам з нашого боку, для того, щоб, якщо всі згодні і ми хочемо все ж таки вступити саме в цей союз, так, то що потрібно зробити? Наскільки підняти стандарти? Можливо? Ви знаєте, тут дуже важливі стандарти НАТО, як такі для військового сектору. Так, військово. Це раз, але справа в тому, що от рівень співпраці з НАТО і ті документи, які в нас є по співпраці, вони охоплюють військові питання лише на 20%. 80% – це питання не військового характеру, це загальнодемократичні питання. Це і нова судова система, не корумпована, це і розвиток економіки, політичні питання, прозора виборча система. Це те, що ставить НАТО нам як вимогу для набуття членства. Тому дуже важливі, там, скажімо, суто технічні якісь моменти, якими опікується саме Міністерство оборони, Служба безпеки України, інші силові структури. Але надзвичайно важливо, щоб змінювалося суспільство. І поки не буде реформи і в цій системі, поза військовій, ми не зможемо набути членства ні в НАТО, ні в ЄС. Тому ми зацікавлені в повному реформуванні України. Дуже дякую за те, що ви були в нашій студії і прийшли до нас з новою інформацією, дуже цікавою, на мій погляд. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нашим телеканалом. Нехай так буде і надалі. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв».